Магдебург, мабуть, одне із найбільш відомих німецьких міст. Принаймні, про магдебурзьке право чули усі, хто не прогулював історію у школі. А ще одне із найдревніших. Перша письмова згадка датується 805 роком. Після бомбардування у 1945 році 90% старого міста було зруйновано. Численні церкви і середньовічні будівлі знищені вщерть. Вцілів тільки знаменитий Магдебурзький собор, у якому поховано першого імператора Священної Римської імперії Отто I. Деякі найбільш значні будівлі були відреставровані, зокрема 7 церков зі знаменитими подвійними вежами. Та не їх називають жителі міста найбільш привабливими локаціями, коли ми спитали, де найчастіше роблять селфі. Будинок Хундертвасера. А ще? На набережній Ельби – вежа Міленіум. У міському парку там багато чарівних містечок. Біля собору? Так, біля собору, наприклад, чи того ж таки Хундертвасерхаус. У Магдебурзі вдосталь цікавих локацій. Однак, як на мене, ліпше за все фоткатися у міському парку. Магдебург, звісно, красиве місто. Тут багато чого варто побачити. Mögen Sie Ihre Stadt? Ja. Теперішній Магдебург не має виразного історичного центру. Це справді місто контрастів, адже багатоповерхівки зі скла і бетону сусідять із древнім сірим каменем середньовічних монастирів. Магдебурзький модерн, так і з усмішкою, називають жителі архітектурний стиль. Неподалік від центрального залізничного вокзалу розташовані дві найбільш відвідувані локації – це собор і будинок Хундертвасера. Останній іще називають «Зелена цитадель». Архітектор із хитромудрим прізвищем збудував його як монументальне втілення ідеї – оазис людяності. І цитадель за кілька років стала «must-see»-об'єктом для будь-якого туриста. Собор – це найраніша готична пізньороманська архітектурна пам'ятка Німеччини, яку будували майже 300 років, починаючи із 1207-го. І любителі історії насправді можуть залипнути у ньому на півдня. Так, тут багато цікавинок. А кому пощастить почути тутешній орган, закохаються у його звучання. У якості творчого експерименту ми вирішили застати перехожих зненацька і поручили їм місію самим придумати рекламу рідного міста. Ой, я навіть не знаю, що сказати. Ви просто приїжджайте. В Магдебурзі кожен матиме, направду, незабутній час, і вам обов'язково захочеться повернутися.